Книжки, які допоможуть відірвати дітей від гаджетів. Саме такі створює видавництво «Абрикос». Це сімейний бізнес родини Малкових з Дніпра. Їхні книжки вражають інтерактивністю та продуманістю деталей. Нині ж у кризу видавництво стало учасником проєкту «Великі малі», який створений, аби підтримати малий і середній бізнес саме в умовах кризи. Тут про кожну компанію знімають відео і публікують на сторінці проєкту і на сайті відомого онлайн-продавця. Тож про виробників дізнаються сотні тисяч людей. Репортаж Христини Венгля, ускайте. Ось таку інтерактивну дитячу книгу вже готують до друку. Та не в Україні, а в Сингапурі. У нас немає такого обладнання. Книга дуже популярна у США, де її перевидають у п'яте. Ось обезьянка летіла на ліані і стукнулася головою об дерево. У неї така велика шишка. Нужно срочно обезьянці допомогти. Ребенок бере пластир з обезьянкою і допомагає обезьянці. Ось тепер гораздо краще. Історія сімейного бізнесу почалась, коли пані Віра була у декретній відпустці. Тоді її син захопився відомою книгою «Вімельбух» і завдяки їй у 2 роки розмовляв повними реченнями. Це впливає на його річ. Не тільки на річну, на мислення, на пам'ять, на внимательність, на сконцентрованість. Мами тільки о них починали узнавати, коли вони так же, як і я, бачили цей ефект «Вімельбуха», коли діти, як зачаровані, сиділи без гаджетів, без якихось ігрушок, тобто книга і все. Тож родина вирішила друкувати свої. Нині видають 14 книг, кожна в середньому по 2000 примірників. Усі деталі продумані, персонажі немов живі. Ілюстрації намальовані від руки олівцем або акварелью. Это очень трудный процесс, потому что он делается вручную, и нельзя, если ты где-то неправильно отрисовал, нельзя его уже стереть, либо заменить, как на цифровой. Найбільшим тиражем 5000 примірників вийшла книга «Мій супертовстий Вімельбух». Для її створення не зрізали жодного дерева, спеціальний макулатурний картон замовляли з Європи. Він дорожчий та екологічний. Сторінки покриті спеціальним лаком. Попит на видання шалений. Вже продали половину примірників. Ми виповнили книгу так же, как и оригинал, в Германии, для того, чтобы внести посильный вклад в экологию, сохранив при этом яркость цветов, плотность страниц и высокое качество печати. А ще інтерактивна книга «Детектив» і серія дитячої енциклопедії, де прості відповіді на складні запитання малюків. Подружжя постійно шукає нові жанри, формати, адаптує європейські новинки. Навіть в умовах кризи втримують позиції. Секрет простий – пошук нових можливостей. Скажімо, онлайн-майданчики, завдяки яким продаж зріс у рази. В условиях кризиса ми заключаємо договори на поставки в нові сети. В условиях кризиса мы готовим новые книги. Конкуренции в издательском деле не существует. Для каждой книги найдется свой читатель. Молоде видавництво стало учасником проекту «Великі малі», що підтримує український бізнес, особливо в умовах кризи. У форматі відеоісторії розповідають про кожного учасника, публікують на сторінці найбільшого онлайн-ретейлера України. Це і піар, так, і цей бізнес. Більше людей дізнаються про них, більше людей починають купувати товари українського виробника. Наразі на сайті більш ніж 2 мільйони найменувань вже позначено позначкою «Вироблено в Україні». Якщо вони вже представлені на нашому сайті, то вони вже надають гарні фотографії своїх товарів, гарний опис, характеристики. «Великі малі» вже розказали про 9 українських брендів. Та це не межа. Нині на ринку понад 3 тисячі брендів. І в кожного своя неповторна історія. Христина Венгляускайте, Христина Величанська, Денис Сінегін, «Факти ICTV».